У столичному Жовтневому палаці відбувся щорічний фестиваль під назвою «Божі діти». Тут зібрали малечу різного віку та соціального статусу. Організувало захід, як і торік, керівництво Української православної церкви. Священнослужителі нагородили талановиту молодь і відзначили меценатів. А також наголосили, фестиваль відбувається вчетверте і створений для дітей, позбавлених батьківської турботи. Ми зібрані в події Воскресшого Христа, День захисту дітей, і це є всесвітня така історична подія. Ми повинні спільно це звершувати, молитись, прививати любов до церкви, до земної батьківщини, тому що поганий громадянин землі, земної батьківщини ніколи не може бути громадянином неба. І я передаю всім благословіння блаженнішого митрополита Київської всієї країни Онуфрія. Особисто я вдячний архімандриту Глебу, який прикладає зусилля, братії Києво-Печерській лаврі, меценатам цього святої справи, тому що це майбутнє нашої держави, нашої церкви. Це звершується тільки раз в рік, і ми радіємо з того, що кожний рік все більше і більше приїздить дітей, сиріт, приходить людей, і цим самим ми вбачаємо волю Божу і промисел Божий.